розпочинаємо наш інформаційний випуск у «Файному ранку». Від ранку тернопільські маршрутки не виходять на маршрути. Зараз наші кореспонденти намагаються зв'язатися з перевізниками. У місті курсують лише тролейбуси. Зазначу, від сьогодні тернополяни платитимуть за проїзд за старими тарифами, які діяли до 1 листопада. Розраховуватимуться по 4 гривні карткою тернополянина і електронним квитком, і 5 гривень готівкою у маршрутках, і відповідно на гривню дешевше у тролейбусах. Зазначу, вчора під Тернопільською міською радою відбулася акція протесту проти підняття цін на проїзд у громадському транспорті. Акція тривала 3,5 години. За словами співкоординатора акції Івана Рудакевича, на протест прийшли близько 500 людей. І вчора виконком міськради відмінив своє рішення від 30 жовтня про підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті Тернополя. Про це повідомив міський голова Сергій Надал. Акцію «Не дивись, не слухай, не співпрацюй», яка о 8 ранку мала розпочатися під стінами Тернопільської облради, перенесли на 9 годину. Про це нам повідомив голова Тернопільського осередку громадської організації «Молодіжний націоналістичний конгрес» Микола Мисак. Зазначу, вчора така акція відбулася на театральному майдані Тернополя, тривала вона годину. Участь у ній взяли 30 тернополян, повідомив Микола Лисак. Представники 4 громадських організацій Тернополя – «Молодіжний націоналістичний конгрес», «Вільні люди», «Правий сектор Тернопільщини» і «Сум в Україні» написали звернення до голови Тернопільської облради Віктора Овчарука та до депутатів Тернопільської облради підтримати ініціативу і вжити заходів щодо припинення діяльності телеканалів «Ньюзван» та «112» сьогодні під час обласної ради. І під час акції члени громадської організації «Молодіжний націоналістичний конгрес» роздавали листівки тернополянам, пропонували фотографуватися. Сьогодні на акції під Тернопільською облрадою перебуватимуть наші кореспонденти. Тож слідкуйте за оновленнями на нашій фейсбук-сторінці «Новини ТТБ. Обласне радіо». За добу лікарі швидкої допомоги в області 456 разів виїжджали на виклики. У Тернополі за добу було 150 викликів і госпіталізували 35 людей. За ніч у місті було 74 виклики і госпіталізували 17 осіб. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних подій не надходило. Хворі зверталися через розлади серця, шлунково-кишкового тракту, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Стефанія Душак. Учасник велопробігу «Чумацький шлях» ветеран АТО Сергій Коновал, який з українськими велосипедистами проїхав 10 тисяч кілометрів Канадою та США, сьогодні о 19 годині в арт-галереї «Коза» у Тернополі репрезентуватиме відео-подорожі та розповідатиме про велопробіг «Чумацький шлях» Америкою. Ми інформаційно підтримували велосипедистів від початку їхньої поїздки, зробили 42 матеріали на телебаченні і радіо. Зокрема, оце відео, яке ви бачите, це відеоподорожі. 8 українських велосипедистів, 6 із Києва, 1 з Херсона, 1 з Тернополя стартували 22 травня в Лос-Анджелесі, щоб мандрувати Сполученими Штатами Америки і Канадою. Там вони розповідали про події на сході України, зустрічаючись з українською діаспорою. Троє велосипедистів-ветерани АТО завершили велопробіг «Чумацький шлях» 29 серпня у Вашингтоні, подолавши 10 тисяч кілометрів. Вони зібрали 10 тисяч доларів на допомогу ветеранам АТО та частину коштів для дитячого будинку, який будують переселенці зі Сходу. 6 вересня у Вашингтоні в Американському інституті миру велосипедисти взяли участь у святкуванні Дня Незалежності України. Вони також зустрілися із українським послом США Валерієм Чалем, і 8 вересня учасники велопробігу «Чумацький шлях» прибули до Києва. Дивіться пряме включення у новинах о 19 годині і детальніше про це о 20:40. І нагадуємо, що сьогодні деякі вулиці Тернополя залишаться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами. Вулиця Миколинецька, непарні номери будинків від 5 до 13, приватний сектор. І з 9:30 до 13:30 не буде світла на вулиці Степана Бандери, 83. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталя Лисак.